Забавний фургончик, як дві краплі води, схожий на Рафік. Відмінності побачить хіба професіонал. Цей автомобіль жартома називали «вірменська мрія». Саме так перекладається «Єраз». Цей симпатичний фургон нерідко плутають з автомобілями Ризького заводу. Що й не дивно, на перший погляд це копія латвійського мікроавтобуса RAV-977D. А от двигун та ходову запозичили у 21-ї Волги. Взагалі, при виробництві цього автомобіля використовувався принцип, що є, з того і робимо. Специфічних єразівських запчастин в машині дуже мало. Перший автомобіль цієї моделі зійшов з конвеєра у 1966-му. Так в маленькій гірській республіці з'явилась власна автомобільна промисловість. Перші автомобілі цієї моделі були не дуже вдалими. Через значні навантаження і за відсутності жорсткості кузов починав деформуватися. Вирішили цю проблему, встановивши додаткові ребра жорсткості. Натомість якість металу, з якого штампували кузови, дозволила цьому експонату дожити до наших днів. Кузов не лужоний, і якщо зараз машини в нас шпаклюють, то вона вся шпакльовка тут оловом. Тобто вона вся покрита оловом, всі шви, тобто ми, замість шпаклівки в неї олово. От то, що один раз ми хотіли на морді щось там чуть-чуть підварити, ну, кілограм олова зібрали. Що оцінили в Єразі водії, так це її непримхливість до палива. А ще вантажопідйомність – більша, ніж зазначена у техпаспорті. Так як вона ресорна, то в принципі вантажопідйомність не досить таки нормальна. При бажанні возили більше 3 тонн. А нормальна для неї от на ресорах так нагрузка, от жорстка трошки як пуста. Якщо кидаєш тонну півтори, то вона йде як Жигулі, м'ягенько і без всяких проблем. Тобто чим більше в неї такого, ну, груза за тонну, то легко стає в управлінні і набагато м'якше. Дизайн автомобіля в стилі «все назовні». Від дверних петель до нічим не прикритих механізмів та дротів всередині кабіни. В цьому Єразі рідну триступеневу коробку передач власники замінили на п'ятиступінчасту. Руль волговський, спідометр сучасний. В оригіналі панель приладів взята з москвича. Доступ до двигуна зсередини кабіни. Особливо цей факт радував водіїв взимку, коли було необхідно його полагодити. Всередині кузова вантажний відсік і пасажирська кабіна відокремлені металевою перегородкою. У вантажному відсіку є бокові та задні двері, що досить зручно при загруженні кузова. Ще однією з небагатьох приємностей цієї моделі була її маневровість.
вона розвертається краще, ніж «Жигулі» на місці. Тобто розворотний тут практично градусів 60, розвертається дуже добре. Ну, гідроусилителя нема, тобто на руль трошки нагрузка по місту, так не дуже тяжко, но... а по трасі йдеш, то що на легковій, що на неї. Довж 30 років виробництва 762 майже не змінив свій вигляд. За цей час було випущено більше 100 тисяч машин. Та сьогодні цей автомобіль вважається рідкістю. Більшість людей показують отак. То, що всі розуміють, що ця машина не просто так, не за те, що нема грошей. Це просто такі машини треба берегти, просто берегти. Їх осталось одиниці, ми її просто зберігаємо для того, щоб вона була і як пам'ять. В 2016-му вірменський фургон відзначив подвійний ювілей – 50 років з дня випуску та 20 років від закінчення виробництва. Кажуть, цей Єраз – єдиний у Вінниці, який залишився на ходу. З вами була програма «Колеса історії. Ми віримо, у машини є душа».